Наша наступна історія про тих, хто намагається виїхати з окупованих територій і тих, хто їм допомагає, зокрема, надає тимчасове житло. Моя колега Юлія Зайцева вирушила до спеціального шелтера на Сумщині. Там нині працює пункт пропуску з Росією. Фактично, це єдина можливість потрапити в Україну з окупованих територій. Яка там ситуація? Що розповідають люди, історії тих, хто виїхав з окупації далі? В Ольги Петрівни вже третю добу відтоді, як вона покинула рідний край, очі на мокрому місці. У нас вже 90% людей немає. Я не могла уїхати. Мені 51 рік. Куди мені їхати? Я там виросла. Там у мене все є. Пані Ольга все життя мешкала в селі Кринки на лівому березі Дніпра. Після того, як росіяни підірвали ГЕС, село затопило. Пенсіонерка перебралась в сусідні козачі лагері. Її діти давно живуть за кордоном і ледь вмовили неньку покинути тимчасово окуповану територію. Дуже страшно. Навіть так, хто двері стукнуть, а я вже вздрагиваю. Все время таке напряження, що спим одіти. Тому що в будь-який момент треба або в підвал біжати, або щоб ложиться, щоб напроти стекла ніде не було, тому що якщо буде вистріл, вікна полетять і все. Ну, багато людей страждають від цього. Рядом зривається, а летить все, куди попало. У дворі теж так переміщаєшся. Коли вистріл, треба швидко пробіжати, бо зараз осколки почнуть сипатися. Була школа, була больниця, був дитячий сад, був дом культури, був сільський совет. А зараз немає нічого. У нас света нет 2 года уже. Воды нет тоже. Когда мы задали вопрос, что нам свет пройдут, они говорят, а зачем вам смертникам свет? Ну, они нам открытую говорили, уезжайте отсюда, мы вас сравняем с землей, так как ваши Кринки. Пані Віра з міста Скадовська рушила до Рівненської області до лікарів. Російського паспорта вона не має, а без нього, каже, немає доступу до медицини. Жінка так і не наважилась назавжди залишити свій дім, тож просить не показувати її обличчя. Погрожують, що то дім відберуть, то нікуди ж не поткнешся без паспорта. Треба якось, не знаю, люди викручуються, звісно, але це все одно це морально важко. Треба обов'язково, щоб була одна страховка, друга страховка. Вона її дають тільки за наявності паспорта. Ну, попасти можна, може і можна до лікаря, але надають тільки тоді вже допомогу, коли вже все є. А ці страховки без паспорта не дають. І без страховки не попадеш нікуди. Медичних я маю. Можуть телефон забирати, перевірити. Якщо там якась там символіка наша чи що, то будуть неприємності великі. Там завжди відчуваєш себе безправним, розповідає про своє життя в окупованому районі Запоріжжя Віталій. Він намагався тримати на плаву своє аграрне господарство, але лише збиткує. Психологически очень тяжело, бесправие. Человек, достигший 60 лет, ни права голоса, ничего не имеет. Немножко занимаюсь сельским хозяйством, упадок, сдавать некуда. Зерно до сих пор у людей лежит в складах. Кто заключает с Россией договора? Ну, то есть, получается, один заключил, и 10 поняли вы, да, обшкуривает. Мало того, что, как сказать, правит всем Россия, еще правит каждый блокпост в отдельности. Я ему говорю, у тебя за спиной висит вот эта игрушка, стоит трое твоих друзей с такими же игрушками. Как я тебе могу еще ответить другими словами? Вот на этом диспут заканчивается. То есть правы всегда кто, у кого оружие за спиной. И они этим пользуются, очень пользуются. Усі ці люди на ночівлю зупинилися в шелтері Сум. Останнім часом кількість біженців з тимчасово окупованих територій тут суттєво зменшилась, розповідає керівниця прихистку. На важкий, піший, 2-кілометровий перехід кордону наразі наважуються лише люди у відчаї. Їм погрожують виселенням з їхнього житла, що заберуть дім, квартиру, депортують. Та, ну, це ми постійно це чуємо, і дійсно люди вже владні все залишити. Вони розуміють, що у них вже шляху назад не буде, що просто в їхні квартири, в їхні будівлі одразу заселяться. Вони нам це і кажуть, що я знаю, що в мене там вже хтось живе. Але навіть ризикуючи всім нажитим, вони виїжджають, тільки би не отримувати паспорти. У розпачі приїхала до України Юлія. Її 19-річний син з тяжкою хворобою потрапив вдома у застінки російських спецслужб. У меня ребенок вышел на улицу за продуктами и пропал. И начались поиски. И они обозвались, что они его задержали и удерживают у себя.
подозрение, что он занимался какой-то деятельностью. А ребеночку 19 лет, и он у меня был больной. 2 месяца я вообще про него ничего не слышала вообще. То есть вот исчез и все с улицы. И такое там в Луганске происходит. Я это узнала после того, как я написала на омбудсмена. Мне пришел ответ, и после этого они меня вызвали на опрос и сообщили, что он живой, что он у них болел. У жінки в Луганську відібрали електронні засоби зв'язку, погрожували. Тепер вона сподівається на допомогу українських правозахисників. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер. Подробиці. Марафон «Єдині новини».